Доброго дня, я вітаю всіх глядачів програми «Розмова на тему». Вона сьогодні присвячена театру. І ми продовжуємо спілкуватися із гостями, учасниками, членами журі фестивалю «Homo Ludens», який традиційно на початку жовтня відбувається у Миколаєві. Увага, в цій студії таке рідко буває. Зараз тут дві Інги. З вами я, Інга Хоржевська. У нас в гостях головний редактор театрального журналу «Артерія», театральний критик з міста Харкова Інга В'ячеславівна Долганова. Доброго дня. Доброго дня. Пані Інга, вітаю вас у Миколаєві. І приємно згадати, що не вперше ви в нашому місті. І минулого року ви брали участь у фестивалі, а набагато раніше брали участь ще в одному фестивалі. Тож наш край для вас вже не чужий, я так розумію, так? Так, в мене найпрекрасніші спогади. Фестиваль 10 років тому був «Мелодія Південного Бугу» і залишив по собі найкращі такі спогади, якогось спілкування абсолютно фантастичного, коли там стихійно якісь майстер-класи виникали прямо під небом чистим. І коли такий дуже класний професійний контакт був, який доволі довго ми підтримували ще після того. Сьогодні, тоді це був фестиваль, в якому брали участь журналісти, власне для журналістів був фестиваль, і ви в якості журналіста були на цьому фестивалі. Сьогодні вже інші професійні контакти і інший бік вашої професійної діяльності – це театральна критика. Другий рік поспіль ви у журі фестивалю «Homo Ludens». Я знаю, що ви берете участь і в інших фестивалях театральних. Отже, якщо порівнювати, власне, невдячна справа порівнювати, але я би запитала вас про ті характерні риси «Homo Ludens», які ви для себе визначили. Справа в тому, що я потрапила на цей фестиваль не так давно, і у нього своя динаміка розвитку, яку я не могла б дуже чітко так простежити, але те, що я бачила, чим він відрізняється? Відрізняється тим, що можна побачити театр з різних кінців України. І це, як на мене, дуже цікаво. Через те, що дійсно проходять абсолютно різні регіони, абсолютно різна школа, різна специфіка така. І от цей фестиваль мені цікавий, скажімо так. Ми сьогодні говоримо про те, що, в принципі, в суспільстві важлива річ, є нагальна необхідність відшукати спільну мову. Коли приїжджають театральні колективи з різною стилістикою, з різними мовами, з різними особливостями своїми, це на фестиваль. Фестиваль теж стає тією площадкою, на якою шукається спільна мова. Так? Я думаю, що взагалі мистецтво виконує цю функцію. Створення такого єдиного культурного простору, який об'єднує всіх людей, незалежно від їхньої національності, від їхніх якихось уподобань. І це, я думаю, що одна з найважливіших функцій мистецтва саме в цьому. І, звичайно, театр, як те мистецтво, яке безпосередньо звертається до душі людської, він в цьому плані на перших позиціях. Що стосується єдиного культурного простору, знову ж таки, зважуючи на те, що ми бачимо театр із різних куточків України, він існує як, насправді, як єдиний, як один організм? Чи все ж таки є певні сегменти, які трохи відокремлені, які мають свою сторонню позицію, які ми все ж відмежовуємо від загального якогось такого простору? Я б сказала, знаєте, як організм, да? У якого є у кожного з органів різні функції. Тому простір є, він все ж таки, як мені здається, цілісний, як сама земля, вона є цілісним простором. І кожен сегмент у цієї культури, бо доводилось брати участь в міжнародних фестивалях, і хоча є абсолютно такі національні якісь специфічні риси, тим не менше, я б не могла сказати, що щось так от з того, що я бачила, отак от радикально випадало, да, з цього потоку єдиного. Тому я думаю, що це завжди пошук, тим більше, що фестивалі часто, навіть є така серед професіоналів фраза, що це фестивальна вистава.
І чим це, з чим це пов'язано? Іноді на фестиваль привозять такі от якісь ексклюзивні речі, які не завжди сприймає глядач там світа. А от щось таке, от, що це висловлювання самого театру. До речі, от цей фестиваль в цьому плані, він трошки інший. Тобто тут немає такої фестивальних вистав. Тут є вистави... Рафінованих. Так. Тобто є тут вистави такі абсолютно для широкої публіки цілком зрозумілі. І, до речі, от миколаївська публіка цього року і добре відвідує фестиваль. Я от бачу, що постійно повні зали. І дуже-дуже активно реагує на ті вистави, які привозив. А як ви самі вважаєте, правильніше було б вести саме фестивальні вистави, такі, які, ну, як ви сказали, висловлювання репліки театрів і бажання реалізувати себе для вузького кола глядачів, або фестивалі для загалу? Вистави для загалу. Тут, я думаю, значною мірою залежить від вибору організаторів. Тобто якийсь такий от тон задається керівництвом, да, от фестивалю. І у кожного фестивалю своя задача. То тут не є щось правильніше, щось краще, щось гірше. Да? А за вашими спостереженнями, наскільки театру важливо, коли на рафіновану виставу, на фестивальну виставу, як ви сказали, збирається повний зал? І чи розраховує театр, який свідомо ставить подібний спектакль, що він збере аншлаг? Ну, тут сказати важко. Чи важливо, як сприйме глядач, ви це маєте на увазі? Так, я це маю на увазі, тому що раз театр ставить таку виставу, це театр, він все одно має з нею вийти до глядача. Але з іншого боку, вони ж мають розуміти і те, що глядачу це може, ну, не те, щоб не сподобатись, але на таку виставу має прийти підготована людина. Людина з вулиці, навіть деякі постійні відвідувачі театрів, вони не завжди сприймають те, що театру захотілося зробити щось таке високоінтелектуальне. Я розумію. Справа в тому, що це залежить знов таки. Буває, що у керівництва театрів є абсолютно свідома політика. І вони свідомо йдуть на те, щоб менш касові якісь вистави брати, але на цьому театр має зростати. Тобто, от, знаєте, не можна завжди тільки на касу орієнтуватись. Колектив, який орієнтується тільки на касу, він деградує. Це очевидно. І тому такі вистави просто потрібні, щоб дати акторам можливість якось в іншій якійсь такій площині випробувати себе. І тому вони важливі. І що стосується, моїх спостережень, я бачила такі вистави, іноді вони знаходять свого глядача, є такі фан-клуби конкретної вистави. Іноді буває, що не потрапляє. Да? От якісь дуже хороші вистави, вони йдуть через те, що вони не збирають глядача. Ну, але це ж реальний процес, такий живий, і я думаю, що природний абсолютно. Мені здавалося, що актори можуть і мають зростати ще і на класиці. Тому що це те, що... Це не мій суб'єктивний погляд. Сьогодні складно відтворити на сцені. Якою б не була класика актуальною за своїм змістом, вона має бути сучасною за своїм звучанням. Тому що сьогодні далеко не всі глядачі готові дивитися Островського. Ми з вами дивилися Островського у надто сучасному прочитанні Дніпропетровського театру. А глядачі не завжди готові сприймати, я вже сказала, Островського справді у класичному варіанті. Звичайно, ви знаєте, тут ще дуже цікаві речі писав свого часу Ефрос в своїй книзі «Професія режисер». Він говорив про інтерпретацію, про право режисера на інтерпретацію. І, власне, про те, що режисер має знаходити форму якусь співзвучну часові. Бо не можна поставити Шекспіра так, як ставилось це при Шекспірі. Ну, такі от, звичайно, іноді бувають такі спроби реконструкції, да?
Ну от маю згадати Микола Євреєнова, який свого часу у 1913 році відкрив старовинний театр. Тобто він взяв середньовічну п'єсу, середньовічний такий от матеріал, спробував абсолютно точно реконструювати стилістику да, цієї вистави, і наштовхнувся на те, що не вистачало дуже важливого сегменту глядача, який би от сприймав так, як сприймав той глядач, абсолютно щиро, відверто. Тобто людина 20-го століття вже не могла сприймати от так, як сприймали це у 16-му, там, 17-му столітті. Тоді глядач, можливо, був більш інтерактивним, тому що він включався в цей процес. Включався, звичайно, але рівень інформаційного забезпечення на початок 20-го століття був абсолютно іншим. І ну, глядач був не такий довірливий, як той, якому колись там показували вже, такі от... Пані, вже з'явився кінематограф, і глядач зрозумів, що багато із того, що він бачить, як на екрані, так і на сцені, це вже справжня гра, і не обов'язково цей поїзд, який прямує прямо на тебе, то він до тебе і дістанеться. Тому це вже справді інший абсолютно рівень підготовки. Так само і сьогодні. Тому герої Достоєвського чи герої Островського чи герої Чехова, вони виявляються вдягнуті у сучасне вбрання, вони врешті-решт вони не тримають рівну спину. Так? І руки в кишені засовують. Ну це просто, це якісь такі руйнуються основи, мені здається, наших уявлень про 19 сторіччя. І добре, коли це дивиться дорослий глядач. А якщо підліток, він може і буде думати, що можна ходити, заправивши руки в кишені. Ну тут, ви знаєте, таке цікаве запитання. Справа в тому, що з одного боку, ви абсолютно праві, і сьогодні театри можуть використати абсолютно сучасні костюми. Але сучасний костюм не робить сучасною виставу. Тобто можна одягнути як завгодно акторів, але вистава буде абсолютно архаїчна. Тому справа все одно в змісті, я думаю. В тому, що закладає режисер, в якійсь концептуальному якомусь підході його. Що стосується того, що як сприймає молодь, да, скажімо, є вистави, які реконструюють, да, то, і той побут, і дуже точні в історичному плані. І знов таки, ми бачимо, що все залежить від змісту. Тобто, буде цікавою вистава чи не буде. І от вчорашня вистава, про яку ми говорили, це вистава Дніпропетровського театру «Вірім», вона тим і зачепила слухачів. Вони реагували гостро, да, на якісь репліки там. І тому п'єса виявилась сучасною. Не тільки через форму свою, не тільки через сучасні костюми, скільки через от ту думку, яка була закладена. Ну так, на тему корупції сьогодні не висловлюється тільки лінивий. Тому зрозуміло, хоча варто зазначити, що вистава Дніпропетровського театру «Вірім» була поставлена ще у 2003 році. Тоді, коли ми не так часто вживали це слово і абсолютно точно не прагнули боротися з цим явищем. А сьогодні вона набула іншого, абсолютно актуального, публіцистичного звучання. І, до речі, ми з вами торкнулися сучасності, теми, актуальності п'єси. І я подумала, що взагалі на цьому фестивалі, ну так виходить, що ми звертаємося до минулого якогось, от як у випадку з Островським. І ще були такі приклади. Одеський театр імені Василька. Так, коли п'єса, яка була написана наприкінці минулого століття, у 80-ті роки. Теж тема якась така, яка сьогодні наче і не актуальна, але звучання нового набуває. І Дон Кіхот, взагалі вічна тема. Ну, щось таке у нас сучасної, абсолютно сучасної драматургії, абсолютно сучасних постановок практично немає. Ну, мабуть, через те, що є вічні теми. І оці вічні теми, які так чи інакше трансформуючись, торкаються кожного. Місто мого дитинства, мабуть,
І так сприймалася залом, да, от дуже-дуже добре, через те, що от ця спрага виникає по якомусь людському спілкуванню, абсолютно щирому, якої сьогодні в такому дуже динамічному нашому вже 21 столітті навряд чи можна зустріти, хіба що в якихось, може, маленьких містечках, да, таких ну, тих. Може, де залишились якісь такі одеські дворики? Мабуть, залишились. Все ж таки, хоча навіть я от цього року побувала в Одесі, і мені здалося, що ну, десь подівся цей дух. От ще років 10 тому він відчувався значно гостріший. А ви знаєте, не тільки ви це відзначаєте. Мені вже доводилося буквально нещодавно, місяць-два тому, говорити з людиною, яка виросла, навчалася в Одесі, яка теж відзначає, що сьогодні Одеса вже не має такої атмосфери, якою була вона навіть роки 2-3 тому, буквально. Я думаю, що це стосується не тільки Одеси. Це процес, ну якщо хочете, ця глобалізація, яка так, нас торкнулася. Так, тільки хотіла сказати. Да. Це наслідки, коли нівелюється щось індивідуальне, і виникає ну, щось таке, ну не те, що стандартне. Ну так, да, людині дуже просто поїхати на інший бік земної кулі і побачити там ресторан Макдональдс, який вона зайде, вона знає, що, точно, там, що, вона що там може з'їсти. Да? І все одно, ну от, як мені здається, навіть якщо торкнутися Миколаєва, да? От ідеш по центральній вулиці, оцій пішохідній, і бачиш абсолютно ті магазини, де от можна побачити в будь-якому місті. Да? От. Але буквально крок в бік цієї вулиці, і ти бачиш абсолютно інший Миколаїв. От той, який він живий, такий, от, да, з його невеличкими оцими будиночками 19 століття. Да, і вже от, тільки крок в бік, і ти бачиш абсолютно інший бік цього міста. Да, і от там, от, в цих вуличках, і дух оцей вітає. Геніус льоце, як кажуть, да, геній міста. Думаю, так. Воно там справжнє, воно там живе. Так, так. А вулиця Радянська – це ж як подіум, як театральний термін, на кану, да? Ну, на вулиці Радянській. На кін виходить людина, вона йде себе показати, людей подивитися і все таке інше. Пані Інго, я хочу повернутися до теми виховання і глядача, і театру. Тому що під час обговорень, це ще одна характерна риса фестивалю Homo Ludens, обговорення з театральними колективами вистав, які щойно відбулися на сцені, і потім збираються члени журі і трупа, яка щойно відіграла виставу, і розбирають, власне, її. Інколи доводиться чути таку думку, що глядач, ось позиція глядача, він відреагував аплодисментами, він голосував тим, що він стоячи, аплодував довго, дарував квіти, захоплено щось вигукував. Критики інколи заперечують, що так, це погляд, це точка зору, але не можна вважати її абсолютно вірною. Виникає певна суперечка. На що ж все-таки орієнтуватися? Як виховувати глядача, щоб він правильно сприйняв, що він розумів, що він оцінює. Тому що він же ж часто оцінює тільки емоційно. Звичайно. І ну, важко говорити про глядача як такого, знаєте, щось цілісне. Бо це не якийсь абстрактний глядач, це кожна людина, яка зі своїм інтелектуальним багажем. І те, що цікаво одній людині, може бути не цікаво іншій. Але, звичайно, дуже часто ми стикаємося з тим, що театральна публіка, вона, ну, не хочеться сказати, знаєте, всіядна. От іноді несподівано. Вона, да, несподівано. Вона може дуже добре сприйняти дуже-дуже слабкі вистави. І це мене завжди дуже дивувало. Да? Навіть ну, от коли ти дивишся якісь такі пласкі жарти, якісь примітивні, і бачиш, що люди сміються так активно, так добре реагують, а потім думаєш, господи, а звідки ж вони взялися? Може це от якийсь специфічний континент? Бачиш, виходиш абсолютно звичайні, нормальні глядачі, і ти думаєш, а чого ж вони так на це реагували добре? Тому як виховувати, тільки демонструючи от краще?
якісь зразки. Справа в тому, що так, час у нас такий специфічний і абсолютно природно, що глядач тяжіє до комедії. Да? І комедія – жанр нашого часу. Чи трагікомедія, тобто в якихось таких от. Ну, надто багато трагедій навкруги, щоб людина хотіла так от сприймати. Ну, може, це я трошки примітивізую цей момент, але тим не менше. Але ж і комедія може бути різного рівня, вона має якийсь посил, і тут завдання театру, те, що вона вкладає, ту думку, яка вона вкладає у свої вистави, да? То це і є той важливий момент, як на мене, щоб виховувати публіку. Бо я не скажу, що от якась, знаєте, я не закликатиму, що театр має бути кафедрою, да, якось, якою там багато чого можна сказати. Кожен театр обирає свій шлях. Комусь потрібно бути кафедрою, а хтось там хоче бути цирковою ареною. І це свідомий вибір кожного колективу. Але ж виховувати, якщо про виховання ви запитали глядачам, можна тільки думкою. Тієї, яка закладена вистава. Я насправді прихильник, ну, можливо, я не настільки сучасна, як мав би бути журналіст, але мені хотілося, щоб це все ж таки була кафедра. Я так на це дивлюся. І знову пригадую спектаклі, які ми бачили з вами разом, «Доходне місце», коли глядач, я би навіть сказала, вносив якусь свою інтонацію. Коли, ви пам'ятаєте, моменти, раптові оплески, причому в таких місцях, в яких ну, вони не можуть бути за визначенням. І раптом, і мені здається, навіть актори на сцені на якусь там долю секунди розгубилися, тому що ця мізансцена, вона не розрахована була на такі оплески і на таку реакцію. І глядач додав цій виставі якоїсь такої інтонації, якої не було. Це, я так розумію, що трапляється таке. Трапляється, ви бачили звичайно, такі речі, звичайно. Да? Я думаю, через це і живий театр, і ніяке ні телебачення, ні кіно, там, не інтернет його не зможе якось поховати через те, що оця от інтонація, яка виникає між сценою і глядацьким залом, щоразу нова, тому не буває просто однакових вистав. Бо щоразу виникає якась специфічна атмосфера з оцим конкретним залом. І акторам доводиться щоразу, виходячи на сцену, перенати абсолютно ну, таку от нову для себе стихію все одно. Тому що зал іноді диктує. Зал якось, його підготовленість, його емоційність, вона нерідко якось, якісь специфічні додають нотки самій виставі. Це такий природний, знов такий процес. А коли актори грають цю виставу, знову ж таки, як на одній з на одному з спектаклів фестивалю лунало 92-й раз, емоції не виходять в тираж? На акторів. Глядач то кожного разу новий? Це залежить від колективу. Ви бачили, оця вистава, про яку ми говорили, вона йде з 2003 року, тобто 12 років. Я не знаю, скільки у них вистав було, але динаміка, от той посил, з яким вони звертаються до глядацького залу, мені здається, що воно, градус цей не впав, хоча я не бачила тих вистав. Ну, я просто бачу, що такий от дуже динамічний спектакль. Але буває, що я була свідком, коли вистава фізично ще не вмерла, а морально вмерла вже давно. І ще до народження. Іноді буває таке, на жаль. Але навіть у видатних режисерів буває таке, трапляється. От у мене найяскравіше в цьому плані враження було, коли я побачила, це якась, не знаю, там 500-та вистава була, чи тут важко сказати. Це була вистава «Азорізді стихії» Юрія Петровича Любімова. І я коли побачила, ну, вони грали на той момент цю виставу вже 20 років. І
Актори були втомлені, це було очевидно. Тобто для них цей матеріал вже відійшов. Вони грали 20-літніх дівчат, вже 40-річні жінки, а починали вони 20-літніми якраз. І от там, настільки відчувався цей момент втомленості такої вистави. І хороший режисер, я думаю, що він дуже відчуває цей процес. І от, знов хочу згадати от свій досвід недавній. У Харкові дуже популярна була одна вистава «Віолончель», вона називалася, харківського автора, поставив її режисер Степан Пасічник. І щоразу, це була вистава якраз, яка, як я говорила, має свій фан-клуб, і щоразу повні зали, і тим не менше режисер відчув, що все, час змінився, час цієї вистави минув. А глядач ще не хотів з нею розлучатися. І керівництво театру відповідно, тобто вистава, яка постійно дає хорошу касу. Але він дуже жорстко цього сезону це просто сказав, що вистава має піти до того, як вона померла. Що коли у глядача він приходить в зал і відчуває, що там йому вже нудно на цій виставі, що вона вже не жива, то цього процесу не можна допускати. Тобто краще зняти її раніше. Я дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч. Вичерпав на час. І будемо сподіватися на те, що вона не остання. І Хомо Люденс буде давати нам приводи збиратися в Миколаєві і говорити про гарні вистави, які також йтимуть на нашій сцені. Дякую вам. Дякую. Дякую вам, що були разом з нами. Відвідайте театр і ставайте разом з ним краще. Хай щастить. В ефірі побачимось.